він досі так впевнений, що він же ж тут тяне за всіх. Але дивіться, от він прийшов, він же казав, як? Кінець епохи бідності, кінець епохи брехні. Кінець епохи бідності стався у деяких його друзів, це 100%. І разом з ним сталися скандали. От зараз Міндіч-гейт, Кісель-гейт, Баканов-гейт, Шурма-гейт, Дайнеко-гейт. Вчора у людини, яку він нагородив орденом Богдана Хмельницького, обшуки, звинувачення в контрабанді цигарок, записи з тим, що той обговорює. Це треш взагалі. То хто стане наступним у цьому нескінченному ланцюзі скандалів? І, до речі, дивись, це кожна людина, це окремий напрямок. 5-6 успішних менеджерів. Міндіч, енергетика, Кісель, купівля голосів депутатів, Баканов, СБУ, Шурма, знову енергетика, крадіжки там і на всьому іншому, Дайнеко, контрабанда. 5-6 успішних менеджерів вляпались по повній. Ваганян це в тому числі вивіз зернозбіжжя, да, там, одеські зерно, да, СБУ це зерно. Зараз ми про це поговоримо, це окрема історія, це наступна тема, почекай. Але хто стане наступний в цьому нескінченному ланцюзі скандалів? Чому замість системних реформ ми бачимо лише нові прізвища у чергових розслідуваннях? Чи є межа корупційного терпіння українського суспільства та західних союзників? Я хочу подякувати НАБУ і САП, які сьогодні змогли давати ті підозри і виявляти ці кейси. Але дивись, ну давай відверто, про Шурму казали 2 роки тому. Зараз, коли він втік вже в Німеччину, коли його нема в Україні, йому дали підозру. Міндіч в Ізраїлі. У нас з'являється, ну, є все-таки люфт по часу. Вони використовують країну для самозбагачення, як пам'ятаєш, джентльмени вдачі. Вкрав, випив в тюрму. От вони тільки у нас без тюрми. Вкрали, втекли. От скажи мені, будь ласка, у нас нові скандали будуть, чи все? Вже закінчилося? Це перше. Хоча в мене ж є розуміння, що у нас там попереду Умєров, у нас попереду ще Єрмак, у нас попереду Міністерство оборони і дрони, там взагалі буде кейс неймовірний. То скажи мені, будь ласка, це до чогось призведе, оця ця історія, чи вони будуть приходити, щоб все-таки вкрасти і втекти? Ну, вони так думають. Ну, по-перше, що так влаштована людина. Це треба ставати не просто не звичайною людиною, а вже мудрою. Ставати, щоб розуміти, що якщо ти крадеш, тебе можуть колись догнати, тобі можуть прилетіти. Якщо ти виступаєш по безпреділу, вони впевнені в своїй безнаказаності, це однозначно. І це загальнолюдська риса, вони не мудрі, і тому їм треба весь час підказувати, що люди, якщо ви так впевнені, що до вас не прибіжать, підозри не буде, що вас не спіймають, або вам минеться, що там якийсь же Татаров досі там на стрьомі, да, там, типу, вас точно не посадять. То хто в цьому впевнений, почитайте, хочеться сказати, зайдіть в Вікіпедію, шановні, чи верніше, нешановні слуги народу, зайдіть в Вікіпедію і прочитайте, будь ласка, статтю наберіть. Суд Лінча. І от якщо ви думаєте, що суда не буде над вами як правосуддя, українського суду над вами не буде, якщо ви думаєте, що і можете стібатися, то знайте, що буває суд Лінча і буває ще суд Божий. Ну, вони, понятно, що в Бога не вірять, але між тим, якщо ви не вірите в Божий суд, ну, суд Лінча, повірте, є така штука. І вас же ж, ну, колись же ж людям припече, і тому я не погрожую, я попереджаю. Боже збав, щоб ніхто не подумав, а то зараз прийдуть до мене ахламони якісь з СБУ, скажуть, а кому ти тут погрожуєш? Я ще раз, я не погрожую, я дуже добре знаю історію. І я досліджував колись, у мене навіть тема була колись там, суд Лінча. От мені наскільки була цікава ця тема, да? От в різних країнах, і там несудове правосуддя в різних країнах. От така у мене приблизно була тема, де суд Лінча, це був одною із тем. А у нас в Україні там звичаєве право. Українці, як нація, яка довго була без держави, вони в тому числі, і тому у українців справедливість вища за правосуддя. Справедливість важлива всім людям. Але якщо немає правосуддя, а українці не вірили
московським судам чи польським. Тут там частина була там України, там колись і під турецькою окупацією, да, частина. От, і тому чужим судам не вірили. Вірили своєму, і тому Юлія Володимирівна ж колись сказала, справедливість є, за неї варто боротися. Так от справедливість може бути через суд, а якщо суд не забезпечує справедливості, українці вирішують справедливість знову ж з своєї точки зору. І ми ж розуміємо, що багато українців можуть помилятися. От, ну, як помиляються ж зараз 23% людей, які не вірять, вірніше, таких менше, десь 15% людей, от, за опитуваннями, які досі не вірять, що ну, вони думають, що Міндіч-гейт це спровоковано, або от зараз Баканов-гейт це спровокував Береза, не хто-небудь, а Береза. От, 15 людей щиро впевнені, Бориславе, що це ти намутив, знайшов Ваганяна десь, і ви разом там десь, а Володимир Олександрович свята людина, і не може його особистий друг дитинства бути поганим. Аж 15% людей в це вірять. Ти знаєш, я не маю ніяких заперечень, щоб люди мали сумніви і перевіряли інформацію. Більше того, давай відверто, Ваганян не святий, це 100%, бо звідки ця інформація, він знаходився всередині цього організованого злочинного угруповання. Но правильно є визначення. Американці ще в минулому віці, в минулому столітті винайшли спосіб, як руйнувати мафію зсередини. Вони надавали статус викривача людини зсередини ОЗУ, організованого злочинного угруповання, та здавала схеми, теми, прізвища, рахунки, все, що відбувалося. І не несла покарання. Тобто звільнялася від покарання, але це допомагало. Мало то є, у них же ж система ж захисту свідків. Тому якщо, і що хоче Ваганян? Він каже, захистить мене, бо 2 замахи на життя. Я готовий вже давати покази, передати все, але дайте той статус викривача, щоб це захистило мене. Бо мене рвуть фізично, морально, юридично. До речі, про нього там справи такі дуже смішні. Я зачитував навіть це в ефірі, ну це окрема історія. При всьому цьому я ще раз кажу, я попросив деяких людей в службі перевірити інформацію. Коли мені підтвердили, тільки після цього я Ваганяна випустив в ефір. До того, щоб розуміти, 2 тижні я перевіряв всю інформацію. Але, і то вони дещо не знали, вони там були шоковані, тому що вони мені ще накидали деякої інформації, але це окремо. Але при всьому цьому мовчання з боку Зеленського та Баканова. Баканов дав інтерв'ю тільки підсанкційній «Страна.ua», і то коментар. Радіо Свобода відмовився, громадське відмовився, Суспільне відмовився. Навіть 1+1 телемарафону, а «Страні.ua» дав. Неймовірна ситуація. Так от чому Володимир Зеленський і Іван Баканов продовжують зберігати повне мовчання щодо останнього гучного скандалу? Не кажуть, знайомі вони з Ваганяном чи ні? Заходив Ваганян в кабінет з Баканова чи ні? Знайомі відпочивали, жили разом. Ну, все це. Давав гроші він чи ні? Говорив Зеленський з Ваганяном і давав йому гарантії чи ні? Ну, тому що, я розумію, вони знають, що в нього є деякі докази. І вони про це знають, саме тому тиск такий на Ваганяна. Але мовчання щодо гучного скандалу ж не вирішує проблему. Хоча так само Зеленський поводив себе і по Міндічу, і по всьому іншому. То що саме намагаються приховати від громадськості за цими фігурами мовчання? Чи дочекаємось ми хоча б якихось пояснень, чи кругова порука в оточенні Зеленського знову переможе? Взагалі, як технологія, я думаю, що політтехнологи, Міша Подоляк же заявляє себе, що він професійний політтехнолог. Ну, я думаю, що насправді так і є, тому що їм же дуже часто вдається. І політтехнолог би і рекомендував зробити вигляд, що нічого не відбулося. Або знецінити скандал. Да? Ми пам'ятаємо, що 10 листопада, коли зайшли і оцей Міндіч-гейт розгорівся, Володимир Олександрович тільки 12 числа відреагував. І це після того, як йому розказали, що це ж понеділок все почалось, 10 листопада, 11-го слуги народу собралися, то, що були в шокі, я знаю, що там чоловік 20 забралися там на несанкціоновану, там хтось перший сказав, ну що, і там п'янка, нажралися.
От, і це все Зеленському донесли, то як він відреагував 12 листопада? Він перераховував там якби проблеми, він в своєму відеозверненні згадав це, але згадав це як на 6-му місці. Він сказав, що там потужно боремося, незламно там ще щось, і там, і аж 6-м згадав. Ну і там у нас 6-й пункт освітян називають там, типа, ну там 6-й пункт, це що, типа після конференції, типа сядемо там по чарки вип'ємо, це називається 6-й пункт. От, то тут він 6-м пунктом згадав там, типу, якийсь міні-єджей, як ще щось. Тобто політтехнологи завжди кажуть, або ти цю тему не піднімаєш взагалі, або піднімаєш знецінюючи. Ну, тобто там, ну темка, а ще там, типу, говорять про це. Тобто для нас це тема номер 1. От коли перше інтерв'ю вийшло там Берези і ну, з Ваганяном, тобто, ну, для мене було очевидно, що це подія номер 1 в країні, а Зеленський про цю подію не згадав. То, що там же ж Баканов, це ж, друг дитинства, це ж бізнес-партнер. І друг дитинства, якщо хтось не розуміє, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Це прислів'я, це ж 100%, тому що якщо в мене всі друзі молодші мене, всі воюють, да, всі, немає невоюючих, от, то у мене там очевидно, що хто мої друзі? Да, мої друзі-патріоти, я ріс в цьому середовищі. А хто друзі Зеленського? Міндіч, Єрмак, Баканов, там Дейнека, ну і Чернишов, там ще, ну, тобто всі корумпанти, друзі Зеленського. От, і тому, да, і Міша Подоляка. І Міша, мабуть, же ж порекомендував, що там, типа, не згадуй. Якщо будуть клювати, ну, очевидно, що будуть же задавати питання, а що там з Бакановим? Вони зараз продумують, як би б сказати, але сказати, знецінивши, що та це не тема, чого ви причепились до цієї теми? Так само, як вони весь час готуються до виборів, але їхні позитивні блогери прийдуть до нас і будуть, особливо в мене там, типа, та ти вже Бобиренка достав тими виборами, чого ти вже там причепився? Ну, я як політтехнолог, як політолог, я мушу досліджувати і аналізувати дії влади. Якщо владі сняться в вибори, то я змушений про це говорити, тим більше, що я якраз експерт в темі. Я ж не лізу там в тактико-технічні дані, чим там Абрамс від Леопарда відрізняється. Ну, бо я мало в цьому шарю, так я туди не лізу. Вчора з'явилась заява віце-прем'єра по євроінтеграції, профільного віце-прем'єра Тараса Качки, яка, ну, це розірвала просто вчора інтернет. Ми виправили липневу помилку з НАБУ, тому позицію щодо Таурус чи Томагавк варто переглянути. Качка. Україна виправила помилку з обмеженням незалежності антикорупційних органів, тому партнери також мають виправити помилку щодо затримки із постачанням військової допомоги, зокрема ракетами Таурус і Томагавк. Тож він фактично, в мене запитання, визнав те, що ми не отримували ракети через те, що відбулася атака на антикорупційні органи. А чи справді ці атаки втратила Україна на отримання далекобійних ракет від Німеччини і США? І як внутрішні ігри навколо антикорупційних органів впливають на ситуацію на фронту? І головне, якщо все так, то хто відповість за те, що корупційні інтереси Зеленського, Міндіча, Чернишова, Єрмака і всі ці шобли стали вищими за обороноздатність країни? Тобто Качка фактично сказав, що була помилка, і ця помилка нам дорого коштувала. Дорого коштувала. І ще раз, дорого коштувала, це сказав віце-прем'єр. Я не думаю, що це пов'язані речі, і тому Тауруси, Томагавки там нам не дають там з інших причин, в тому числі і побоюючись там подальшої ескалації з росіянами. Мало того, це Качка сказав же ж, мабуть, же ж в унісон з Зеленським, бо Зеленський же ж вчора ж розігнав оцей же ж хайп, да, знову, що там, типа, альо, там, типа, Європа, альо, там, ну, по альоках знову в їхній бік
некрасиво. І це з одного боку, ну, якби і Качка підіграв йому, що європейці нам допомагають не так, як нам би хотілося. Типа ж, Володимир Олександрович же ж не будеш просто так на вас гнати. І Качка з свого боку якби тут підіграв йому, але вийшло некрасиво, тому що фактично він ну, підклав якби той, ну, всьому офісу як ведмежа послуга, да? Чому? Тому що там визнав, що там типа, що вони не допомагають, але тому що ми лаханулись, ми лошари. От. Не так треба було йому казати, а просто, от молодець Наталка Мосійчук, та просто вийшла і сказала, що там, типа, Володимир Олександрович, куди вас ще лизнуть? От, до речі, я відчуваю на пісню на 1+1 в виконанні Мосійчук. Зеленський, батько наш Зеленський і без угла мати. Що ж з цим ми можемо наробити, брати? Ну, щось таке. Ну, я не знаю, ну просто я коли дивлюся все це, але дивись, вони ж грають і далі, вони ж грають в шоуменів. Ну, ти ж бачив 100% оце фото. Це я вважаю, що це взагалі, це треш, який ми побачили. Я поясню, що на фото. Навіщо взагалі було фото? Це виклали на сайті, на сторінці Зеленського і Офісу президента, щоб показати, що Зеленський страждає, як і вся нація. Зеленський сидить без світла. Єдиний момент. На цьому фото, якщо ви подивитесь всі квадратики, справа, знизу, другий квадратик, це фото заступника голови ОП Микити, який сидить на один поверх нижче, ніж Зеленський. І в нього світло є. І все супер в нього. І там є інші, які теж... Тобто в КМДА є світло, в Кабміні є світло, в Одесі є світло, а у Зеленського світла нема. Але він працює. Цікаво, як працює його монітор, якщо без світла взагалі. Ну, це дуже смішна історія, але все ж таки, щоб повернутися, от навіщо було влаштовувати цей цирк з роботою в темряві, якщо в інших вікнах Офісу президента світло горить, як і в чому не бувало. Невже на Банковій справді вважають українців лохами? Що вони... І, до речі, скажи, будь ласка, а коли шоумен зрозуміє, що спроби імітувати страждання разом з народом лише перетворюють його на блазня? Він ще б сказав, що я сьогодні ввечері повернусь додому і поїм скумбрію, яку пожарить... За 8 гривень. Так, от скажи, навіщо цей цирк? Це знову гра в хлопця з народу? Да, саме що гра. Там мало того, я читав вчора допис, там одна із помічниць Єрмака, ну, помічниця керівника Офісу, тепер Буданова, я так розумію, Старкова. Я до цього не чув ніколи прізвища, але мені скинули, що там, типа, що вона страждає у неї, там, типа, вона гріє ручки свої, які замерзають, об іграшку, об теплу іграшку. От, або у неї плюс 13, так у неї ж найтепліший кабінет на весь офіс. А в Олега Юрійовича, ми ж розуміємо, що у Татарова, там у нього в бідняшки ще холодніше. Я не знаю, а Подоляк, мабуть, Міша там з Литвином сидять взагалі при мінусах. От, це вони понторези, вони хочуть зараз зіграти. І я з задоволенням скажу, що в сталінській пропаганді говорили, був такий віршик: із одного металла льють, медаль за бой, медаль за труд. Що ми страждаємо так само, як всі в енергетики. Володимир Олександрович в Давос навіть не їде, то що буде отут лічно буде там підключати квартири, київські будинки до того, тому що він страждає, він готовий вести в атаку енергетиків. Якщо треба, він поведе їх і той. Ми ж знаємо, Татаров кадик гриз кадировцям, кадики откусував. От, якщо вірить Володимир Олександрович. Володимир Олександрович з Подоляком їли мівіну із Єрмаком. Мівіну запарювали в перші дні війни. Це при тому, що я ржу не можу. От, що розумні люди завжди ржуть, тому що це, коли Міша сказав, що вони Єрмак з Зеленським запарювали мівіну, я там, типа, так, твою дивізію, це ж підтвердження того, що вони взагалі не шарять, вони взагалі комунікації не так. Колі Котлеті позвоніть, у нього ж сеть ресторанів. Я в оточених Сумах ніколи так не харчувався, ну, у мене дружина то готує там
але ж дружини не було, коли було оточення, але я все одно їв класно. Чому? Тому що у нас налагодили, я приходжу на хаб, а туди ресторани підвозять їжу. От, тому що налагоджували, то що ефективні менеджери і дефективні, це різні менеджери. А от вони, Міша сказав, ми жрали мівіну. Я, так ви ж тупиє, блін. Київ, 3-мільйонне місто, там, не знаю, 1000 ресторанів, і офіс президента не зміг порішати, щоб привозили їжу, і він їв мівіну. Так вони і зараз там, типа, вони зараз понтуються, щоб показати, то понятно, що Міша тоді хотів показати не те, що вони тупі, просто, ну, вийшло як з качкою, да? Хотів відмазати Зеленського, а вийшло, що ведмежу послугу. Так і Міша Подоляк, тобто, як політехнолог припустився промаху, да, показав, що вони просто тупорили. От. А хотілося показати страждання. І зараз хочуть показати страждання, да, там, типа, що от вони страждають, бідняжечки, як і весь Київ. Там, типа, блін. Та не треба понтуватися, навіщо? Ну, я не знаю, це так само, у мене я краще всіх знаю історію, але у мене, я ще ж застав історію КПСС, у мене 3 була по історії КПСС, причому я знав краще все, що я колись преподші сказав, що Владимир Ілліч Ленін жрав як не в себе, там в Смольний там привозили там краще із кращого. От мене поставили 2 і вигнали, то що прийнято було в Совєтському Союзі, що Владимир Ілліч страдав, як і весь народ. І вона мені розказувала, як ти смієш таке говорити, він хлібушек черствий їв із соломкою вперемешку, откусить чуть-чуть, пожует і все. Вот какой був Владимир Ілліч. А ти там не віриш. Поэтому уходи, там 2 тобі буде. А потім я на другий день приніс, а я це прочитав у Солженіцина, приніс який там том, ну подивився у Солженіцина, знайшов у Солженіцина ссылки, знайшов томік Леніна, там умовно 35-й том, знайшов цю ссылку і приніс її там, типа, кажу, так ось дивіться, ось телеграма Леніна, прислать скільки там меда, шоколада в Смольний, там ще що, кажу, де тут, блін, соломка. І чого вони тупі, навіть якщо вони хліб з соломою їли, чого черствий, що свіжого нельзя? Вони погано управляти вміють? Ні, от Ленін хороший був менеджер, він прислав, йому прислали там, типа, не треба тут тарахтеть мені. Ну, за що я був наказаний. От, мені вже 2 Подоляк мені не поставив, тому ми кажемо, що Подоляк слажав, коли казав про мівіну. Він же ж хотів показати страждання Зеленського, а виставив його смішним. Качка вчора ж хотів сказати, що Зеленський же ж молодець, що європейців там, типа, блін, помножив на 0, сказав, що ви ніякі, а Качка підіграв, да, Тауруси давайте, да, там, типа, ми ж помилились тоді, тобто визнав, що ви все-таки не помилились, а лаханулись тоді, тому що якщо визнати, що ваша помилка, півроку вже ж пройшло з липневих подій, да, там, типа, так, тобто за кожну вашу помилку ми платимо, да, виходить же ж так, Качка, виходить же ж так, і тепер вони повинні забігати і сказати, так, ні, ви неправильно, не слухайте Бабиренка, він же ж неправильні висновки робить. Та ні, з ваших слів, а який ми маємо висновок зробити, з ваших же слів? До речі, вони своїми словами дуже часто ставлять себе в коліно-локтеву позу. Я поясню, про що мова. Будучи на одній з конференцій, я від британців почув цікаву думку. Вони кажуть, ну дивіться, вас там президент разів 10 вже казав, що на нього було скоєні замахи. Будь-який замах залишає сліди. Тіла, зброю, сліди на стінах, ще щось. Але жодного разу нічого не було пред'явлено, хоча згідно... 150 покушень і жодного чечена там з перекушеним кадиком нам не сфоткали, не показали. Мало того, Арестович, який розказував, що у нього за занавесочкою гранатомет, ну вже б сфоткався, от я і гранатомет, но ні таких фото. Ну тому вони роблять гучні заяви і або роблять такі фоточки, не думаючи про те, що люди це аналізують і все розуміють. Ну, особливо фоточка смішна, як коли у Мікіти є світло, а у Зеленського нема. Thank you.